Це просто весь спектр емоцій, такий взрив. Я не знаю, от я кайфую від цього мого стану, я взагалі кайфую від самого процесу, від ще навіть як я не вийшла на воду, от іменно розминка, вихід, коли я ставлю лодку на воду, коли я в неї сідаю, я їду на старт, я знаю, що в мене є 20 хвилин до старту, я роблю там 2-3 ускорення, я бачу просто старт, стартову ловушку. Я розумію, що мені треба просто одіти штори і нікого не бачити. Я брала участь в Ріо в 2016 році, де зайняла 2 четвертих місця. Це було в двійці та в четвірці. Йшли до них важко, можна сказати, так як це були перші Олімпійські ігри. І пройшли таку психологічну школу дуже добру. Всього 28 медалей міжнародного гатунку в мене є різного. І золотих, і срібних, і бронзових. Підготовка починається з зими у нас до цього періоду. І ми накатуємо базу, це великий кілометраж, по 20-25 кілометрів зранку на воді і ввечері по 15 кілометрів на воді. От, і ти знаєш, ти не можеш собі дозволити розслабитись, бо якщо ти розслабишся сьогодні, ти вже там, стаєш слабший на якийсь відсоток порівняно з іншими людьми. Року на чемпіонаті світу ми з моєю минулою напарницею Анастасією Четверяковою взяли ліцензію на Олімпійські ігри в Токіо 20. Звичайно, не обійшлося без розчарувань, так як після чемпіонату світу я підійшла до головного тренера збірної України Юрія Чебана і запитати, що далі, і він мені сказав: далі ти сама. Спортсменів в первую очередь, если не будет неудач, они не добьются больших результатов. Людмила и Лузан начали готовиться отдельно, и мы выросли, на голову Люда стала сильнее, поверила в себя, и наоборот, ей вот этот разговор с главным тренером, я бы сказал, настолько стимулировал ее, настолько она стала жестче себя относиться, настолько она серьезнее стала тренироваться и выкладываться на всех тренировках. Я дякую Всесвіту, що склалось так, що в мене є ще один рік, просто змінити все, додати в результаті. Олімпіаду принесли, це був сильний удар, всі спортсмени це відчули. Я знаю просто, що ніхто не спить, ніхто не відпочиває, всі готуються. Є соціальні мережі, де ти кожен день бачиш, наприклад, там, в Інстаграмі дивишся, хлопці, там, наприклад, з Німеччини, дивишся, вони відео з тренувань закидають. Ти не можеш собі дозволити розслабитися, бо ти знаєш, що вони готуються, тренуються. Перед висувальним клубом «Гірник» я виступав, пішов вчитися в університет фізичної культури місто Львів, виступав за Львівську область. В мене є з чим порівняти місто Львів і місто Горішні Плавні. Висувальна база в Горішніх Плавнях, на мою думку, це найкраще в Україні. В Горішніх Плавнях справді повезло тому, що є Феррексто і фінансує. Якщо потрібна якась лодка, вона купується. Якщо потрібно якийсь там GPS, ще якийсь інвентар, він купується. Нема такого: ай, зачекайте, там зараз немає коштів, почекайте, може там через рік буде, а ти вже через рік можеш завершити свою спортивну кар'єру. Дуже задоволені і дуже вдячні клубу «Гірник» за цю підтримку. Отак, коли в будь-якій ситуації в житті я не чую по своє серце, а коли має бути старт, то я відчуваю, як воно починається скоріше побитися. А потім, як вже лунає старт, всі думки, отак, знаєте, як щелчок пальців виходять, і ти знаєш, що дистанція, ти працюєш, і все. І ти бачиш цей фініш, і ти їдеш до нього, наскільки сильно, і аж в очах темніє. Але ти віддаєшся, і коли ти пересікаєш перший цей фініш, це наскільки того варте. Ми прекрасно розуміємо огромне значення і важливість спорту в житті людей. Його роль в розвитті здорового образу життя, роль в формуванні здорової нації. Феррекспо всесторонньо підтримує спортивні ініціативи рідного міста, розвитті спортивної інфраструктури, а також
оказывают поддержку спортивным клубам и отдельным спортсменам. Мы очень гордимся тем, что среди спортсменов и спортсменок, которым мы помогаем, 11 стали призерами европейских и мировых чемпионатов в 2019 году. Это огромное достижение для этих ребят и гордость для нас, поскольку мы смогли помочь им на нелегком пути к успеху. Среди этих спортсменов есть те, кто готов принять участие в следующих Олимпийских играх. И мы с нетерпением ждем возможности поддержать их в Токио. І взагалі закликаю всіх дітей займатися спортом, знаходити для себе любиму справу. І не обов'язково, щоб це було веслування. Треба знайти своє. І наскільки закохатися в нього, щоб віддаватися на всі 100. І тоді буде результат.